хотіли бути зразковими платниками, а залишились ошуканими. Мешканці Луцької багатоповерхівки звинувачують голову ОСББ в тому, що він їх обікрав. Вчинили гвалт, однак вже було пізно, бо той подався навтьоки. Більше деталей скандальної історії розповість Мирослава Сябер. З 2021 року головою ОСББ мешканці будинку на Дружби народів 4А обрали Сергія Ганейчука. 116 квартир, де мешкає майже 250 людей, надіялись, що сплачуючи комунальні рахунки вчасно, вони матимуть гарні умови в будинку та відповідального сусіда, який вирішуватиме бюрократичні питання. Місяць часу пройшов, він не являвся на роботу, він втікав. То він в КПЗ. То він якось знайшов собі підробітку. Чекали, але ж ми замітили, що він на роботу не приходить, а гроші з рахунку знімаються кожен день по банкоматах. І не маленькі суми. Він все говорив, що в нього є бухгалтер, яка йому робить звіти в податкову інспекцію. Ну, тих звітів там ніхто не робив, тих звітів немає, є одні штрафи. Окрім того, жінка каже, майже щодня почали приходити листи щастя. Неоплачені рахунки за воду, електроенергію та податки стали шоком для мешканців будинку. Мовляв, разом з головою ОСББ зникли кошти з банківських рахунків. 787 тисяч 637 гривень 66 копійок знято по банкоматах. Будь ласка, он, дивіться, тут є все. За словами жителів будинку, хитромудрий голова зробив усе для того, щоб доступ до грошей ОСББ мав лише він. Єдино підписний рахунок, і рахунок був прикріплений до його карточки. І він розпоряджався, на роботу не виходить. У мене є підтвердження, він 21-го, 22-го, 20-го не був на роботі, а знімав 5-6 тисяч в день по банкоматах. Якщо раніше мешканці були сусідами з паном Сергієм, то зараз навіть не знають, де він живе. Оскільки на телефоні дзвінки не відповідає, почали дзвонити до дружини. Жінка теж пояснень не дає та не каже, де її чоловік. Коли вже, як то кажуть, почав працювати і, напевно, наладилося в нього все. І так, війшов в кулію, як то говориться. Вкотре, зібравши збори, мешканці будинку вирішили зробити усе для того, аби законним шляхом вирішити питання з поверненням коштів. Заяву до поліції теж напишуть. Ми теж вирішили зателефонувати Сергію Ганейчуку, щоб почути його правду. На момент виходу сюжету пан Сергій Ганейчук так і не вийшов на зв'язок. Проте ми залишаємо за ним право прокоментувати ситуацію. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.